Юрій Бойко та Дмитро Рогозін обговорили співпрацю України та Росії. Зустріч віце-прем'єр-міністра України та заступника голови російського уряду відбулася напередодні. Як повідомляє сайт українського Кабміну, йшлося переважно про виробничу кооперацію двох країн. Зокрема, говорили про реалізацію домовленостей, яких досягли президенти торік у грудні на засіданні Українсько-Російської міждержавної комісії. За результатами зустрічі Юрій Бойко та Дмитро Рогозін домовилися продовжувати співпрацю в спільних торговельно-економічних проєктах.